Деякі жителі Тернопільського району скаржаться, що якість перевезення не відповідає вартості. Зокрема, нарікають, що автобуси у поганому стані, часто переповнені, а на вихідні свята рейсів не вистачає. Так, подорожчали 7 гривень на ГАІ. А скільки був? Був 5. Вже дорожче на 2 гривні. Великі ГАІ. Порівняно з нашими зарплатами, то воно не виправдано. Тому що зарплата стоїть на місці практично, а нас немає таких коштів, щоб ми могли собі так дозволяти піднімати на все ціни. Ламаються часто, не мають коштів ремонтувати їх. Зазвичай вони всі брудні, хоч виїжджають на лінію і абсолютно не відповідають тим вимогам, які передбачені у законодавстві. Також деякі пасажири приміських автобусів обурюються, що вартість проїзду зросла одразу на 2 гривні. Перевізники пояснюють, тарифів не піднімали вже декілька років. За цей час зросли ціни на паливно-мастильні матеріали і запчастини. За що мені купити ту соляру? Як я вже, подивіться, скажу вам так, наприклад, на приміських маршрутах я маю, в вихідні я працюю, навіть не заробляю на десь паливо тільки, я не кажу вже на шини і запчастини, і так. Працюю в збиток повністю. Я перевожу на 15 кілометрів за треть євро. Але ціни в мене і на пальне, і на всі запчастини, все в європейських цінах, розумієте? Це нам кидають кістку, так. Наша влада кидає кістку, щоб ми тут сварилися. Влада добра, ви, люди, їдьте ще й безплатно. А перевізник хай там виживає. Тарифи на приміський та міжміський транспорт держава більше не регулює. Вартість проїзду встановлює лише перевізник. Щоправда, він має мотивувати тариф і подати необхідні розрахунки в райдержадміністрацію. Такого державного регулювання немає, але є методика визначення собівартості послуги, а також методика того, скільки він має права рентабельності закладати і визначення кількості плати за один пасажирокілометр, так називається. Тобто, скільки коштує перевезти одного пасажира на кілометр. Дані розрахунки ми витребовуємо усіх перевізників, які хочуть піднімати тариф. У відділі розвитку інфраструктури Тернопільської райдержадміністрації прийняли рішення, що підвищення тарифів на 2 гривні виправдане. До речі, вартість проїзду зросла не лише у приміському транспорті. Збільшили тарифи майже на всі напрямки Тернопільщини. Соломія Струс, Андрій Бодак, Василь Панчук, Вісті ТТБ.